Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Листівки від душі». Сьогодні малюємо вишеньку. Бачите, намалюємо таке місце для наших, зараз, для наших малювань. Єдине, що дуже, мені кажеться, ви не побачите вишеньку. Дуже яскраве сонце. Зараз, секунда. Ану, так, будете бачити. Так, наче краще без білої серветочки. Так, що ми робимо? Дивіться, сьогодні ми малюємо вишеньку. Вона в нас буде отут десь, можна посередині. Я буду трішки більше її малювати на листівочки. Можна трошки змістити вниз. Ну і поїхали. Малюємо дві ягідки. Зараз ранок. Бачите, сонечко в мене порівнюючи, дуже низько опустила, порівнюючи з лавандою, воно з іншого боку мені. Я не знаю, мені, звісно, сонце тіні щось перекриває дуже сильно, але мені дуже подобається ця така локація, бо зараз пташки співають, зараз 7:40, і от навіть стіл я витерла тільки-тільки від роси. Я намалювала два кружечка, ягідка кріпиться наверх, вона наче така трішечки сплющена. Тому отут от додаю таку сплющену штучку, от вимальовую. Можна ще намітити блік від сонця, бо він точно в нас, ми взагалі його повинні не чіпати взагалі. Далі, дивіться, як цікаво, в нас іде отак от. Вишенька. Листівочка, до речі, вишеньки – це пара, да? Ну, от якась така символізм в нас іде про те, що вони разом ростуть. Сьогодні шукала на дереві, це вона ще не дуже в нас поспіла. Шукала, щоб було дві такі вишеньки, а там були і три, і чотири разом. Ну, я вирішила, що нам сьогодні не будемо таку родину прямо малювати, а намалюємо пару. І от я вимальовую приблизно листячко. Бачите, листя в мене перекриває стеблинку, на якій тримається вишенька. Можливо, не дуже пропорційно, можливо, навіть більше. Дивіться, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Можливо, трішечки вище можна було намалювати. О, штовхаю ногою. Стіл в мене трішки вибрує, трішечки він здригається, але це не страшно. І тут саме цікаве в нас це тінь, яка падає від цієї вишеньки. Вона, звісно, в мене, сонечко, бачите, встає, тінь дуже довга. І вона аж туди відходить, і мені вона не поміститься на картинку, але я не перемальовую. Отак я залишаю, як воно є. До речі, отут воно прям сильно видно. І от туди от вона так от іде. Одна вишенька з іншою. Далі, дивіться, як цікаво іде от вигин, да? Отут от вона зустрічається, бо стебло лежить на землі. І вигинається ця тінь стебла от сюди. Дуже прикольно. А тут, дивіться, в нас листя як янгол, да? От, яка краса. Я не буду малювати стіл жовтого кольору, я буду малювати лише тінь і стеблинки. От раз. Ми вже малювали з вами з лавандою тінь, ви вже приблизно знаєте, як. Трішечки я янгола цього, я тру, знову хитаю стіл, але, вибачте, поки що в нас буде так. От дивіться, що нам дарує оцей, ну, оця така картинка, да? Дві вишеньки, і вони наче утворюють в тіні янгола. Я з чого зараз почну? Я вималюю одразу тінь, щоб ми до неї вже більше не підходили, не торкалися. Дивіться, я не дуже витираю, в мене так на, ну, є такі суміжні лінії, я не дуже їх витираю. Що, мабуть, було б краще, це отак от зробити отаку різьбу на листячки, бо воно з засічками, то було б краще.
І, звісно ж, тут. Якщо вам сподобається ця локація, будемо продовжувати на ній малювати, бо я, ну, буду старатися інколи. Це не завжди, коли тільки я за містом, але бути тут. Так, ну що, поїхали. Для початку я беру фарбу, візьму блакитну. Знову її, пам'ятаєте, умбра, пригальмовую. Умбра непалена, я іноді її називаю, коротше, російським словом жона, бо, ну, така звичка вже. А палена умбра, вона така більш коричневатого відтінка. Умбра, звичайно, вона ближче до зеленого. От ми все це пригальмовуємо, такий колір отримуємо, бачите, сіруватий. Можна, якщо хочете, от я зараз думаю просто додати чорного, щоб воно було трішки таке насичене. Ну, не знаю, чи чорний переб'є це все. Знову от малюю тут собі такі три відтіночка. О, бачите, сіруватий. І гарненько промальовую тінь. Взагалі, сонечко зараз у нас сяє, і від нього тінь дуже яскрава, дуже така темна. Тому цим кольором додаю скоріше водички, щоб воно було рівномірне. І замальовую, щоб в мене не було, щоб не було окремих ліній видно, щоб була така тінь. Бачите? І тінь така в мене. Ого-го. Мені дуже подобається, як воно лягає на аркуш паперу, яке воно, бачите, в мене з таким... ці листівочки з особливим відтиском, і мені подобається, як воно лягає. Тут якась у нас така причудлива така штучка торчить. І оцей листечко. І я просто замальовую от по цим різьбинкам, як я пройшлася. Гарнесенько, гарнесенько. І більше я з тінню не буду працювати. Тінь в мене, бачите, вона однакова, вона по цьому, по насиченості. Більше я нічого не буду робити. Тут трішечки додаю кольору, але бажано, щоб воно було все рівномірно. Є. Так, до цієї тіні. Боже, я дивлюся через телефон, вже краса. До цієї тіні я спробую зараз обережно до цієї фарби додати червону, краплак червоний. Бачите, такі вони грязнувато червоний виходить. Я хочу спробувати оцим кольором тінь намалювати. І дивіться, тінь дуже прикольна на цій вишні. Вона, от бачите, і там іде відблиски. До речі, бліки, якщо ви звернули увагу, вони перетворюються на інше. Сонечко встає, зараз в нас і тінь почне більше сюди, не такою розлогою буде. Тому ми швиденько малюємо. От тут я бачу тінь. А далі, отут позаду я бачу тінь, отут от щось біле, то може то не я, то хтось інший, то в нас будинок, може стіна будинку відображається, не знаю, щось біле відображається, отут от, отак обережно, отут от, така... От мені хочеться ще й отут провести, все-таки вона є, ну... Спробую, да? От закруглюю я її далі. Отут обережно. Отут підіймається оця штучка по ній йде. Оця як діли, наче на дві половинки. Мені хочеться назвати як сіднички, да? От такі. Це завжди я, це наші дівчата, які
качаються в тренажерній залі, то вони іноді ставлять там собі сіднички чи да, попа-персик. Такі розділення є. Дивіться, отут, от бачите, теж буде відблиск. Чи бачите ви його? Я спеціально стою над телефоном, щоб бачити те ж саме, що ви бачите. Є. До цього можна додати трішечки зеленого. Будемо сьогодні мішати. Бачите, не дуже класна, коли гарна фарба, коли акварель. Вона при домішуванні в нас виходить, не виходить таких брудних відтінків, тобто відтінків, вони дозволяють це робити. І ми по стоблу йдемо. І дивіться, дуже обережно оцю я стеблинку просто зараз наводжу, підкреслюючи темряву. Так, тут напевно. Поки все. Беремо червоний. Беремо червоний, яскравий. Просто от червоний, яскравий. Так, подивлюся на нього. Оця більш червона, ця більш така з фіолетовинкою штучкою. І додам оце от червоний. В мене він такий алий. Можливо, вам, якщо у вас такого немає, просто ви до червоного можете додати трошки помаранчу чи золотистою. Воно вам от таку от штуку дасть. І трішечки... От я зараз прохожуся по якимось яскравим таким відтінкам от моєї вишеньки. Я заходжу на тінь, не заходжу на світло. Що мені хотілося сказати? Додам сюди в червону краплак. Краплак мені одразу, бачите, її пригальмовує, притушує і дає таку трошки інший колір. Так, і ми... Знову ж таки, йдемо. Залишаємо. Залишаємо світ. Світло. Тут. І отаку якусь. Бачите, я якось її так вимальовую, я просто дивлюся, взагалі оці всі вишеньки і тому подібне, я дивлюся, де в них якесь світло, якась тінь, і трішки так обережно малюю. Можна, ну, коротше, я до чого, що я прям не можу сказати, що я прям, ну, прям... дуже реалістично передаю, я просто передаю свої відчуття, да? І не заморачуюсь на тому, навіть якщо в мене вишенька не вийде, ну це буде мій такий експромт сьогодні зранку, і взагалі моя взаємодія з цими вишеньками, які ростуть, і з сонечком. Дивіться, знову починаю проходити, додала кармінової фарби сюди, прохожу по тіням і по темному, да, знову ж таки прохожу, залишаючи світло. Трішечки вона, для мене вона зараз стає такою, ну, не є такою яскравою, от як вишня. Але, ну, чому б ні? Я просто зараз дивлюся на світло, на тіні, залишаю світле і прохожуся по тіням. Отут я трішки... не туди пішла. Мою червону вишеньку треба було, вони тепер в мене однакові, ну нічого страшного. Так, я поки що відволікусь від вишеньок, от не пускаю, нехай трішечки отак полежить. Я візьму зелений колір. Зелений. До нього додам жовтого, звичайного кадмія. І отакою світло-зеленою фарбою пройдуся по пелюсточку, по стеблу, ще трошки, напевне, жовтого, бо воно, насправді, вона так сяє достатньо. Такий жовто-зелений.
і прохожуся. Взагалі, от, ну, моя думка, от ви там пишете інколи, що не вийшло так, як вас. Друзі, в мене теж отак, от, ну, я ж не еталон, да? У кожного виходить щось своє. І дуже класно, якщо ми напрацьовуємо, да? Тобто ми постійно щось малюємо, і навіть якщо воно не вийшло, ну, це наше. Ви подивіться, наскільки зараз, от я бачу, роблять цей... штучний інтелект, наскільки він робить такі дуже, як це називається, дуже ідеальні картинки. Так наша справа в тому, що ми тоді класні тим, що ми можемо зробити щось неідеальне. Я тут зроблю пару плямочок. Я додала жовто-лимонної і просто мені буде отут от якась така... як це, щось буде і отут. Це в мене жовто-лимонний з зеленим. Тепер додам трошки чисто жовто-лимонного, просто краплинками. Це не в плані там, от зараз мені просто хочеться щось таке додати. Жовто-лимонний краплинками. І, напевне, я додам або можна додати помаранчевої фарби золотиста. Вона в мене називається кадмій оранжевий, а це в мене золотиста. Вони поруч, от я зараз вам покажу, вони поруч, бачите, на сонечку, да? Такі дуже схожі, але наче називаються по-різному. Мені дуже подобається золотиста, вона така... ну, цікаво. І от я додам на кожен куточок і візьму оту алу. Бачите, така вона чиста. Не бачите, така вона чиста. І цією алою також додам якісь краплинки, вкраплення. Дуже обережно. Цією алою фарбою знову зайшла. О, пішло. Бачите? Зайшла до вишеньки. І знову ж таки, зараз я хочу залишити залишити всі світлі місця і пройти по темних цією червоною фарбою. Так. І дуже обережно сухим пензликом, от я і тут пройдуся, просто отут от воно не дуже світле місце, але воно там блік, ну, наче в нас є. І ще, напевне, я трішки більше сюди тіні додам. Візьму оцю темну фарбу, просто додам сюди більше тіні. От сюди в червону. От так. Так, є. Я її більше, напевне, чіпати не буду. Це буде така в мене замальовочка. І ця в нас така кармінова, да? Більш холодна, з фіолетовим відтінком. Також беру цю мою червону алу і прохожуся обережно, залишаючи так. Є. Чого нам не вистачає? Нам, може, не вистачає якоїсь, пам'ятаєте, вчора я там додавала, ну, це вже не вчора, це буде через декілька днів, лаванду, да, якоїсь темряви. Я просто думаю взяти чорну фарбу, зараз я подумаю, і такої трошечки мені хочеться якоїсь такої більш, давайте до чорної зелену, зараз я по стеблу пройдуся. Я хочу підкреслити більшу таку більшу контрастність. Проходжуся по стеблинці. Боже, ну вона дуже гарна. Я просто забуваю піддивлятися, під що малюємо. Ну, дуже. І подивіться на тінь, да, вона сплющується, але янгол в нас залишився.
А якщо б не почали малювати, то янгола б не побачили. Можливо, нам цей янгол – це саме головне, що нам сьогодні треба було побачити. Можливо, можливо, треба підсилити тінь, можливо. Зараз я додаю, в мене така була чорна, туди синю, туди умбру. Да? Можливо, підсилюю тінь. Просто зараз побачимо, що воно з цією тінню нам зробить. І дивіться, от теж я з вами малюю, в мене немає ескізу, тобто я роблю і, ну, я не знаю, як воно піде, да? Просто не боїмося цього і робіть це. От навіть якщо ви зробили і хочеться кинути малюнок, ну, кидайте, не доводьте його, а потім просто подивіться на нього. Бо ви знаєте, от часто буває... Я пам'ятаю, я коли малювала дошки, зараз, може, повернуся цим літом, на яких можна різати продукти. І буває так, що намалюєш, там її в тебе хтось купить, а потім проходить час, ну, там придбає, і буває, чи подариш комусь. І ти приходиш до друзів, бачиш цю дощечку, і такий думаєш, ото ніфіга собі намалював. Тобто дати час собі на оцінку. Є. Відпочити. Ми дуже, коли ми малюємо, ми дуже уважно дивимося на одне і те ж саме зображення. І коли ми дуже уважно дивимося на одне і те саме, ми втрачаємо, наскільки я розумію, спроможність адекватно це оцінювати. Тобто ми перестаємо бачити. Це дуже класно, да? Тобто нам постійно треба фокусуватися на щось далеко, на щось близьке. І, ну, навіть це можна використовувати, наприклад, по життю. Як в мене ліричний, філософський відступ. Так, дивіться, знову я намішала цю калюжу з тінею умбра, блакитне, чорне. І оцим кольором я дуже обережно пройдуся по контуру. Є. По контуру. Так. Є. Ну що, у нас вже приходить тінь до нас. Дивіться, на цьому я б зупинилася. І я би алою фарбою написала би тут «Моя кохана вишенька». Моя кохана вишенька. Зараз я, просто я, щоб писати, я хочу на стіл покласти лікті. І ми пишемо. Моя. О, пальчиком влізла. Кохана. Вишенька. Можна знак оклику, можна трикрапки. Звісно, хочеться ще домалювати. От я дивлюся, не вистачає мені на вишнях ще якихось таких моментів. Я ще не ас, ви бачите. Я і не позиціоную себе як супер-пупер. От. Але, ну, така в нас вийшла, щось таке вийшло. А, що мені ще хочеться? Дуже мені оці бліки, ми, бачите, зробили. Можливо, я зараз взяла такий мокренький пензлик і трішечки їх розмила. І, можливо, я просто думаю, в мене зараз немає білої фарби. Може, треба було поставити біля них би цього, як це називається, білі бліки прям. Не подобається мені, треба, я серветочкою забираюся.
Так, ну що, моя кохана вишенька, якщо ви прям захочете, можете також і у вишеньки також додати якихось тіньки. Я думаю, хлопцю можна дарувати таку листівку? Чи чоловіку, моя кохана вишенька? Ти вишенька ж не може бути чоловічого роду. Йому треба там щось про кабачок, може. Так, от трішечки намітила оцих штучок. Друзі, і все. Пишіть, що скажете, 25 хвилин. Ну, тіні, я не знаю, ради цієї тіні можна віддати все, да? Дякую, що малювали, дякую, що мотивуєте щось таке думати, щоб його намалювати. Малюйте з задоволенням, дозволяйте собі все. Ну, в малюванні просто, як ви намалюєте, все буде гарно. Дякую.